зв'язку із масовим спалюванням сухої рослинності та численними загоряннями на відкритих територіях в області загострилася ситуація щодо виникнення пожеж в екосистемах. Щоденно підрозділи ДСНС отримують повідомлення про загоряння на відкритих територіях. Звісно, що всі вони оперативно ліквідовуються, однак люди певно забули, що в нашій країні війна, і виїздів надзвичайників на ліквідацію пожеж в екосистемах можна було б уникнути. Випалювання сухої рослинності завжди пов'язане з ризиками перекидання вогню на розташовані поруч житлові масиви, будівлі, лінії електропередач, торфполя та лісові насадження. А продукти горіння небезпечні для людського здоров'я та довкілля. Пам'ятайте, що несанкціоноване випалювання сухої рослинності – це злочин, за який законодавством України передбачена відповідальність. А згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення ще й передбачено стягнення штрафів. А вони для пересічних громадян немалі – від 3 тисяч до 6120 гривень. Тож не провокуйте пожежі на відкритих територіях, не випалюйте минулорічну суху рослинність та сміття. Пам'ятайте, що недотримання правил пожежної безпеки може призвести не лише до втрати вашого бюджету, а ще й до непоправної шкоди.